У 2023-му Німеччина підготувала нові, дуже важливі зміни для українців. Вони стосуються практично всіх ключових питань соціального життя. Тому не втрачаємо час і одразу переходимо до деталей. Мене звати Руслана Бровчук, і я разом з компанією «Перша віза» в цьому місяці опублікуємо 8 відео, де розповім вам про всі найважливіші новини для українців за кордоном. Зміни, які відбулись та ще будуть відбуватися. Завдяки нашим порадам ви зможете працювати легально, отримувати найкращі умови від роботодавців, мати змогу отримати фінансову допомогу, яка вам потрібна. А для цього вам варто просто зараз підписатися на наш канал і не пропускати випусків. А зараз ми розпочинаємо. Перше, на що вам варто звернути увагу – це правила в'їзду до країни. Українці можуть в'їжджати на територію Німеччини без візи. Однак, перебуваючи в Україні без реєстрації, можна лише до 90 днів. А далі, якщо ви маєте бажання залишитись, потрібно обов'язково подати заявку на набуття статусу тимчасового захисту. Достатньо мати при собі ID-карту чи паспорт. Ну, а дітям вистачить свідоцтва про народження. Зазвичай прийом відбувається у порядку живої черги. У деяких містах записатися можна через онлайн-форму або відправивши емейл. Вже зі статусом тимчасового захисту у Німеччині ви можете розраховувати на соціальні виплати. Цього року, у 2023-му, вони навіть стануть більшими. Федеральний міністр праці Губертус Гіань випустив проект, який передбачає, що з 1 січня 2023 року ставки виплат будуть відкориговані через інфляцію. В середньому їх збільшать на 50 євро, що на теперішнім курсом Нацбанку близько 2 тисяч гривень. Тож, зафіксуємо. У 2023 році українські біженці в Німеччині отримуватимуть одинокі дорослі – 502 євро на місяць, батьки-одинаки – 502 євро на місяць, повнолітні громадяни України – 451 євро на місяць, діти від 14 до 17 років – 420 євро на місяць, діти від 6 до 13 років – 348 євро на місяць і дітки до 5 років – 318 євро на місяць. Інше принципове і важливе питання – дах над головою. Як отримати соціальне житло в Німеччині в 2023-му? Якщо ви в країні вперше, ще й в статусі біженця, 99% що вас направлять до первинного пункту прийому. На місці у вас перевірятимуть документи та тоді дають дозвіл на перебування. З цим документом ви можете спокійно знімати житло в будь-якому місті країни. Якщо у вас немає можливості винаймати квартиру, німецька держава через центр зайнятості може вам допомогти. Для цього вам необхідно звернутися до центру зайнятості, де вони розглядатимуть заявку в індивідуальному порядку. Так званий джоб-центр покриває витрати на оренду і комунальні послуги. У 2023-му уряд Німеччини подбав про допомогу на оренду житла. З січня отримувати державні субсидії на цю справу зможуть більше домогосподарств. Житлові виплати буде збільшено в середньому на 190 євро на місяць. Це означає, що у середньому українці отримують близько 370 євро на місяць. Не менш популярне питання – де шукати роботу в чужій країні? Перед початком трудової діяльності рекомендуємо впевнитись, що ви оформили всі документи та маєте дозвіл на роботу в Німеччині. На місці вам варто надати спеціалісту наявні дипломи та сертифікати, а також заповнити анкету і вказати інформацію про досвід роботи. Найменше у 2022 році в Німеччині заробляли працівники гастрономії та сфери послуг. Найбільш погано оплачувана робота – допомога на кухні. Тут можна отримати 1825 євро на місяць. Перукарі, косметологи та офіціанти мають в середньому зарплату від 1930 до 1970 євро. На понад 2000 можуть розраховувати в Німеччині працівники кол-центрів. Найбільше в цій країні заробляють, як не дивно, лікарі, менеджери по роботі з клієнтами, страхові аналітики та банківські фахівці. Їх зарплати у 2022 році були на рівні від 6140 до 7500 євро.
Якщо ви зараз знаходитесь в Німеччині, напишіть в коментарях, як ви ставитеся до Німеччини і чи достатньо є соціальна допомога в цій країні. Ми з задоволенням ознайомимося з усіма вашими відповідями і в разі потреби спробуємо допомогти. А ви в свою чергу поставте лайк і підписуйтесь на канал, якщо і досі цього не зробили.